Всім привіт! Давайте сьогодні разом зв'яжемо ось такого маленького янгола. Дуже простий у виконанні, але дивіться, яка краса. Він дійсно невеликого розміру в порівнянні з тими янголами, які в мене вже є. Розмір його приблизно 9 см. І зараз ми його з вами зробимо. Що нам буде потрібно? Нам, як зазвичай, потрібна бавовняна ниточка, досить тоненька в мене цього разу, гачок 1,5, трішки для того, щоб зробити голівку якогось наповнювача, в мене ось такий холофайбер. І, звичайно, нам потрібна буде форма, на якій ми потім будемо сушити янголятко наше. Тож, давайте почнемо. Починаємо ми з кільця амігурумі. І сюди набираємо 6 стовпчиків без накиду. Досить сильно не затягуйте, бо потім буде важко в'язати другий рядок. 2, 3, 4, 5, 6. І саме кільце я не затягую до кінця, це тільки на початку, потім вже можна буде його добре затягнути і закріпити ниточку. І ось з першою петелькою ми робимо з'єднувальний стовпчик. Завжди я буду починати з петельки підйому, і в це саме місце, куди ми тільки що завершили ряд попередній, я буду починати наступний. Зараз нам треба в кожну петельку зв'язати по 2 петлі, тобто у нас буде врешті 12. І ось з цього самого місця ми починаємо. Я сподіваюся, вам буде добре видно. 1, 2. Тобто в кожну петельку в'яжемо по 2 стовпчики без накиду. Зв'яжіть, будь ласка, 12. І в кінці покажу, як з'єднуємось. Маємо 12 петель. І ось чому я не затягую на початку, тому що просто так зручніше в'язати. І тепер дивіться, ми з'єднуємось з першою петелькою з'єднувальним стовпчиком. Знову робимо повітряну петлю. І в це ж саме місце ми починаємо в'язати наступний ряд. Один стовпчик зв'язали, в наступну робимо 2 стовпчики. Тобто через один ми будемо тепер додавати стовпчики. В кінці має бути 18, один зв'язали, в наступний 2. І ось так продовжуйте до кінця рядочку. З'єднувальний стовпчик, як завжди, в першу петельку і повітряна петля. Тепер будемо робити по 2 стовпчики, тобто додавати в кожну другу петельку. 1, 2 зв'язали і ось сюди робимо 2 петлі. І так через кожні 2, 1, 2, і ось сюди робимо 2 стовпчики. Ось так. В'яжемо до кінця рядочку, в кінці має бути 24. Я вже дов'язала і зробила з'єднання. Кожен раз не буду показувати, тому що тут все повторюється. І тепер нам потрібно зв'язати ще 3 ряди по 24 петлі, тобто нічого, ніяких прибавок ми не робимо, просто починаємо ось так з місця, де ми закінчили. 1,
2. І так продовжуємо до кінця. В кінці зустрінемось, я ще раз покажу, як ми робимо з'єднання, і потім продовжити самостійно. Ось вже дійшли до початку. Як завжди, з першою петелькою робимо з'єднувальний стовпчик. І зв'яжіть ще 2 рядочки, сховаємо ось цю ниточку і зустрінемось, будемо вже скорочувати. Я зв'язала ще 2 рядочки. Ось такий початок маємо. Це вже майже середина насправді. І тепер будемо скорочувати. Як завжди, робимо повітряну петлю і сюди ж починаємо. В'яжемо 2 стовпчики, 1, 2. І наступні 2 в'яжемо разом. Тобто 1 ось так не до кінця і наступний не до кінця. Ось так. Далі знов 2 стовпчики, 1, 2. І наступні 2 в'яжемо разом. В кінці в нас знов має бути 18. Дов'яжіть до кінця і зустрінемось. Маємо 18 стовпчиків без накиду в кінці. Знову робимо, як завжди, в кінці ряду з'єднання і повітряна петля. Зараз будемо скорочувати через 1 стовпчик. 1 стовпчик зв'язали, наступні 2 в'яжемо разом. В кінці в нас має бути 12 стовпчиків без накиду. 1 стовпчик зв'язали, наступні 2 в'яжемо разом. Ось так. 12 петель зробили, і дивіться, саме час взяти наповнювач, тому що потім вже в нас залишиться 6 петель, і це буде зробити досить незручно просто. Тому зараз я наб'ю голівку і повернусь до вас. Я додала наповнювач, і тут ви просто маєте відчути, наскільки вам його треба, вірніше, його треба вам набити. Але я орієнтуюсь ось так, щоб мені було зручно сюди поставити пальчик, коли я буду в'язати наступний рядок, і трохи ось так холофайбер, щоб можна було притримувати, щоб він не чіплявся, коли ми будемо в'язати завершувальний ряд. Ось так. Потім я все рівно її буду трошечки змащувати крохмалем, коли в мене будуть просто мокрі руки, коли вже буду формувати. І тоді вже вона буде ось такої гарної форми. Так, а ми продовжуємо і зараз будемо завершувати. Нам потрібно тут скоротити кожну петельку, пров'язати наступну разом. Тобто першу в'яжемо не до кінця, наступну теж не до кінця, і ось так пров'язуємо разом. Бачите, ось так трохи притримуйте, щоб просто не витягнути холофайбер. Ось так. І так в'яжемо до кінця. У нас має бути 6 стовпчиків без накиду в кінці. Ось так виглядає завершена голова янгола. Зовсім маленька ось така дирочка тут. І зараз ми будемо в'язати ось це місце. Для початку, ну так, ніби шия, а потім вже будемо формувати крильця. Для цього нам, так, спочатку ми робимо, як завжди, петельку повітряну, і тепер в кожну петлю нам потрібно зв'язати по 2 стовпчики без накиду, щоб в нас було знов 12.
один стовпчик, другий сюди ж, в наступну петлю теж в'яжемо 2, 4 маємо вже, в наступну теж 2, 5, 6. І так продовжуємо в'язати, щоб в нас було 12 стовпчиків. Ось така в нас утворилась ніби шийка. Далі нам потрібно знов розширювати, тому ми будемо знов в кожну попередню петлю в'язати по 2, але тепер стовпчики з накидом. Тому для початку робимо 3 повітряні петлі і сюди ж робимо ще один стовпчик з накидом. 3 повітряні петлі нам ніби за один стовпчик рахуємо. В наступну петельку в'яжемо знов 2 стовпчики з накидом. Ось так. І так продовжуємо в'язати в кожну петлю попередню по 2 стовпчики з одним накидом до кінця ряду. В кінці ряду в нас має бути 24 стовпчики з одним накидом, і ми робимо з'єднання в третю петельку першого нашого стовпчика із 3 повітряних. Ось так. Далі знов ми будемо розширювати і знов в'язати по 2 стовпчики в кожен попередній. 3 повітряні для початку, і сюди ж робимо ще один стовпчик. Так в'яжемо в кожну попередню по 2 стовпчики з накидом, і в кінці в нас буде 48 стовпчиків з одним накидом. 48 стовпчиків з одним накидом у нас є. Робимо з'єднання, як завжди, з третьою петелькою першого стовпчика. І зараз ми вже будемо з вами в'язати крильця. Теж не складно в'яжуться, але трошечки треба бути, мабуть, уважними, щоб просто рахувати стовпчики. Отже, починаємо. Робимо повітряну петлю. Ось наступний стовпчик ми пропускаємо через один. В'яжемо стовпчик з накидом, ще один стовпчик з накидом. Тепер один стовпчик з 2 накидами. І 2 стовпчики з одним накидом. Це все ми в'яжемо в одну петлю. Нічого не пропускаємо. Ось таке ніби маленьке віяло. Тепер пропускаємо одну петельку і в наступну робимо стовпчик без накиду. Знов одну пропускаємо, накид і знов в'яжемо ось таке віяло через одну петлю. Стовпчик з накидом один, стовпчик з накидом другий, стовпчик з 2 накидами сюди ж і 2 стовпчики з одним накидом. І другий. Пропускаємо одну петельку попереднього ряду і в наступну стовпчик без накиду. Покажу ще раз. Робимо накид, одну петлю пропускаємо і в наступну в'яжемо стовпчик з накидом 1, другий стовпчик з накидом, стовпчик з 2 накидами і 2 стовпчики з одним накидом сюди ж. Ось так. Зробіть так ще 2 рази і зустрінемось. Початок крильців маємо.
5 ось таких віял. І я останній стовпчик не робила ось тут. Тобто робимо разом стовпчик, і в наступні 4 ми будемо в'язати по 2. Тобто загалом у нас тут має бути 9. Наступний в'яжемо 2. Це в нас вже 3. Будемо рахувати далі. 4, 5, 6, 7, 8 і 9. Тобто з першим ось цим стовпчиком, далі по 2 ми в'яжемо, у нас має бути тут 9 стовпчиків. Далі починаємо знову в'язати ось це, другу сторону, друге крильце, верніше. І так, як і в'язали попередні. Одну петельку пропускаємо і в наступну в'яжемо 2 стовпчики з одним накидом, 1 стовпчик з 2 накидами і 2 стовпчики з одним накидом сюди ж. Одну петельку пропускаємо, наступну в'яжемо стовпчик без накиду. І далі продовжуємо в'язати. Одну петлю пропускаємо і в'яжемо віяло. Так само 5 зв'яжіть і зустрінемось. Вже друге крильце в нас є. І тепер знов тут одну пропускаємо і в'яжемо стовпчик без накиду. Нам тут теж треба зробити 9 петель, 9 стовпчиків, ось як ми робили з цієї сторони. То ми зараз зв'яжемо ще один стовпчик сюди, де ми завершили. Це в нас буде 2. В наступну 3, 4, в наступний 5, 6, в наступний 7, 8. І 9 стовпчик в нас буде ось тут, де ми починали в'язати. І ось так зробимо 9. Повітряну петлю робимо. І зараз нам треба ці крильця з'єднати, звичайно, щоб у нас ось так це гарно виглядало. Ось такий у нас вже початок. Тобто нам тут по колу треба зв'язати 18 петель. 9 з однієї сторони і 9 з другої. Зараз, коли ми зробили повітряну петлю, ми повертаємо ось так на другу сторону, знаходимо першу петельку, ось вона, і починаємо в'язати 9 стовпчиків без накиду по одній стороні і 9 по другій. Давайте зараз зв'яжемо 9 самостійно. 9 стовпчиків зв'язали. Повертаємось до другої сторони, і тут теж треба з'єднатись нам. Шукаємо першу петельку, перший стовпчик, ось він. Робимо сюди стовпчик без накиду. І тут так само робимо 9 стовпчиків без накиду. Кожну петельку нічого не пропускаємо. 1 зробили, 2, 3 і так до кінця. Завершили ряд. І ось дивіться, в нас 9 стовпчиків з однієї сторони, 9 з другої. Ми їх з'єднали, і ось у нас вже початок. Будемо в'язати спідничку. Тут взагалі все буде дуже просто, тому я й кажу, що цей янгол в'яжеться швидко, в'яжеться просто, запам'ятовується схема теж дуже легко, і його за бажанням можуть зв'язати дівчатка, які тільки починають або хочуть навчитися в'язати, то це буде якраз для вас. Далі ми будемо в'язати
стовпчики з одним накидом, між ними буде одна повітряна петля, і їх в нас має бути 18. Набираємо для початку 3 повітряні петлі, це для першого стовпчика, ще одну, верніше, повітряну петлю для того, щоб їх розділити. Повертаємо на другу сторону і шукаємо нашу першу петельку, ось вона. І сюди робимо стовпчик з одним накидом. Повітряна петля, в наступний стовпчик, стовпчик з одним накидом. Так робимо по колу, не пропускаємо петельки, просто робимо стовпчик з накидом, повітряна петля, стовпчик з накидом, повітряна петля. Ось зробили 18 стовпчиків з одним накидом, між ними одна повітряна петля. І з'єднання я зробила з третьою петелькою. Тепер ми будемо, звичайно, трошечки вже розширювати спідничку, тому зараз будемо додавати петлі. Наступний ряд, у нас буде один ряд, як ви бачите, давайте ось тут буду показувати, тут більше видно, з стовпчиків з накидом, наступний стовпчики без накиду. І саме в цьому рядочку ми будемо робити прибавки. Для початку робимо повітряну петлю, і ми її рахуємо як один стовпчик. Ось тут в арочку робимо стовпчик без накиду, тобто ми будемо робити стовпчик без накиду і в стовпчик з накидом, і в одну повітряну петлю, яку ми ось тут в'язали. 2 зв'язали стовпчики, в стовпчик в'яжемо 3, 4, 5, 6, ось 6 зв'язали і в'яжемо під арку ще один стовпчик. Тобто після 6-го додаємо ще один стовпчик. І далі так я і рахую. 1, 2, 3, 4, 5, зараз, 5, 6. І ось тут я знаю, що треба додати ще один стовпчик. Так в'яжемо по колу. Хочу сказати, що якщо буде хтось рахувати, то тут має в нас вийти 42 стовпчики без накиду. Останню прибавку я зробила і з'єднуємось з першим стовпчиком. Тут я, як завжди, затягнула, тому зараз з'єднаюсь, потім продовжимо. Зробила з'єднання і наступний ряд ми знову в'яжемо стовпчики з одним накидом, між ними одна повітряна петля. І тільки в цьому рядочку ми будемо в'язати через одну. Тобто в нас тут було 42 стовпчики, має вийти в нас 21 тепер стовпчик з одним накидом в наступному рядочку. Набираємо 3 повітряні петлі, одну петельку для того, щоб їх розділити, пропускаємо одну, в наступну в'яжемо стовпчик з накидом. Повітряна петля, одну пропустили, далі в'яжемо стовпчик з накидом. Тут вони не будуть прям стовпчик над стовпчиком, вони трошечки будуть ось так не прям рівно, тому просто, щоб ви не переживали, що у вас щось не те виходить. І ось так продовжуємо в'язати через одну петельку, не забуваємо робити повітряну і стовпчик з накидом через один стовпчик попереднього ряду. Ряд я завершила. І в наступному рядочку знову ми будемо робити стовпчики без накиду і треба зробити 6 прибавок. Тобто в кінці ряду в нас буде
48 стовпчиків без накиду. Ось повітряну петлю ми рахуємо як стовпчик і далі рахуємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. І ще один робимо стовпчик. Тобто після кожної з 7-ї петельки ми робимо ще одну додаткову. І ось цю повітряну на початку ми теж рахуємо як стовпчик без накиду. Зв'яжіть так, будь ласка, самостійно до кінця. Це дуже просто, мені здається. І зустрінемось. Наступний рядок у нас вже ось цей ми завершили. І тепер будемо знову в'язати стовпчики з одним накидом через одну петлю. Тобто в нас було тут 48. Зараз у нас має бути 24 стовпчики з одним накидом, між ними одна повітряна петля. 3 повітряні набрали, одну ще, і через один стовпчик в'яжемо стовпчики з накидом, повітряна петля. Одну пропускаємо, стовпчик з накидом, повітряна петля. Далі знов одну пропустили, стовпчик з накидом. Такий рядок ми вже з вами в'язали, тому в'яжіть, будь ласка, самостійно 24 стовпчики з одним накидом, між ними одна повітряна петля. Ряд завершили, як завжди, повітряна петля і з'єднались з третьою петелькою. Далі знов у нас буде ще один ряд, де ми будемо додавати петельки. Потім останній рядок зі стовпчиків з накидом і обв'язочка. Вже зовсім скоро завершимо. Робимо повітряну петлю і зараз ми будемо робити ще одну петельку в 8-му петельку. Тобто ось цю петлю ми рахуємо, як завжди. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 зв'язали, 8, якийсь вузлик зараз сховаю, і ось сюди ми робимо ще одну петельку. Тобто після 8-ї ми додаємо. В кінці має бути в нас 54 стовпчики без накиду. Зв'яжіть, будь ласка, самостійно. Дивіться, яка краса в нас вже з вами є. В'яжемо наступний рядочок. Зараз в нас будуть стовпчики з одним накидом, і тут в цьому рядочку має бути їх 27. Набираємо 3 повітряні петлі для початку, одну петельку для того, щоб їх розділити. Тут, як завжди, одну пропускаємо і через одну в'яжемо стовпчик з накидом. Повітряна петля, одну пропускаємо, стовпчик з накидом. Зв'яжіть так, будь ласка, 27 стовпчиків. Зараз будемо вже в'язати останній рядок, де ми будемо додавати петельки. І тепер ми будемо це робити в кожну 9-ту. Першу рахуємо повітряну петлю, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І ось сюди в'яжемо в стовпчик 9 і ще одну додаємо. Ось так. Зв'яжіть, будь ласка, самостійно. Не забувайте додати петельку. В кінці рядочку у нас має бути 60 стовпчиків без накиду. Останній рядок, де ми додавали петельки, дов'язали. І зараз у нас залишився ще один ряд стовпчиків з одним накидом.
3 повітряні петлі, одну петельку для арки. І так, як і ми в'язали вже всі попередні рядочки, через одну ми в'яжемо стовпчики з накидом. Повітряна петля, стовпчик з накидом, повітряна петля, стовпчик з накидом. Стовпчики у нас в цьому рядочку має бути 30. Ряд я завершила, і в нас залишився останній рядок. Це вже за вашим бажанням, яку ви хочете зробити обв'язочку. Ось тут, наприклад, я просто робила стовпчики з накидом, але це нам додає висоти янгола. Бачите, він трошечки вищий виходить, тому, якщо вам так подобається, то можете зробити ось так. А потім я спробувала зробити просто ось таку обв'язочку з такими зубчиками. І так теж дуже симпатично. Взагалі можна зробити і ось такі віяла ось тут на спідничці. Теж буде дуже гарно виглядати. Тому тут вже дивіться за вашим бажанням, що кому подобається. А я буду в'язати ось такі зубчики. Потім в мене ще є такі дзвоники, і вони дуже будуть гарно пасувати один до одного. Як я роблю? Повітряна петля і в арку стовпчик без накиду. Повітряна петля і ось сюди в стовпчик без накиду. Повітряна петля, ну це дуже просто, я думаю, що багато хто знає таку обв'язочку. Повітряна петля, стовпчик без накиду, повітряна петля під арку і ось так роблю по колу до кінця. Утворюються ось такі зубчики. Мені дуже подобається, нічого лишнього. Ось так, буде дуже симпатично. Ось, що в нас вийде вже в кінці. Не буду дов'язувати до кінця, звичайно, бо тут нема що показувати, це дуже просто. Що ми робимо потім, коли ми вже завершили? Подивіться, будь ласка, в мене є відео, як я заварюю крохмаль. Треба буде нам гарно замочити нашого янгола. І, як я вже казала, голову я не крохмалю, просто коли в мене вологі руки в крохмалю, я трошечки ось так вимащую, щоб вона теж гарно, бачите, тримає форму. Ну, а взагалом він дуже такий, дуже гарно тримає форму, твердий, і якщо навіть впаде, точно з ним нічого не буде. Потім ви берете форму, одягаєте його гарненько, розрівнюєте. Крильці я додатково ніяк не формую, тобто я тут їх не закріплюю, просто коли вони будуть мокрі, вони і так будуть гарно тримати форму. Просто розрівняєте ось так, щоб крильця, бачите, вони і так гарно тримають форму. Тут, звичайно, ви берете голочки, все закріплюєте і все, і чекаєте, коли ваша краса висохне. В'яжіть, будь ласка, з задоволенням, напишіть мені коментар, чи будете в'язати. Можливо, ви захочете зв'язати будь-якого іншого кольору, а не білого янгола, теж буде дуже симпатично. Тому напишіть мені, будь ласка, мені буде приємно з вами поспілкуватися. Всім рівних і гарних петельок в'яжіть з задоволенням.